2,5 роки – саме стільки дитинства вкрав у 13-річного Артема Ротеня рак. За кілька днів до завершення лікування у хлопчика виявили інший вид онкології. Та й тут він не здався. Завдяки медикам Артема вели в ремісію і вже готували до трансплантації кісткового мозку. Утім, недуга повернулася. Як допомогти Артему не зупинитися за крок до одужання – у сюжеті далі. Ми знов знаходимося в другому боксі, в якому півроку. Зараз вже після повернення провели час. Сюди заходити не можна. Сувора ізоляція та жодного спілкування. Лише через вікно або ж з медиками. Щоб побачити сестричку, єдине, що ми бачимо, через вікно їх. Да все, в принципі, дитинство все проходить тут. Це великий термін, 2,5 роки. Ці правила давно відомі 13-річному Артему. Треба накидати кубик і ходити фішками, скупляти картки різні. Навіть у повній ізоляції він навчився себе розважати. Артем бореться за своє життя останні 2,5 роки. Тут не дуже подобається. Лікарство не хочеться пити, бо гірке. На цих архівних кадрах Артему 11, і в нього лише діагностували рак крові. Лікування дороговартісне, довго тривале, якщо все буде благополучно, це 2 роки. І стримано оптимістичні прогнози лікарів справдились, хвороба відступила. Та за 2 тижні до завершення лікування Артем знову потрапляє до лікарні, вже з іншим діагнозом. Дитина отримала зовсім інше захворювання, злоякісне, вторинний мієлоїдний лейкоз, який індукований був хіміотерапевтичним лікуванням попереднього. Спочатку думали рецидив, потім виявилося, що в нього зовсім інша лінія лейкозу. Ну, от так ми сюди як потрапили 5 серпня, а до кінця лікування нам залишалось всього 2 тижні. Та хлопчик не здався. Далі були півроку у боксі. Знову хімія та болісні процедури. Артема вели в ремісію і вже навіть призначили дату рятівної трансплантації кісткового мозку. Ми поїхали на трансплантацію, на обстеженні, вже в Охмадиті, виявили рецидив. Ця новина приголомшила родину. Та й тут вони не здалися, мають план. Пройти один блок хіміотерапії і вести в ремісію, і знов повернення на Київ. Аби все це вдалося, Артем має отримувати збалансоване харчування та низку супроводжувальних препаратів. Їх призначають залежно від реакції дитини на хімію. Решту медикаментів хлопчика забезпечує онкодиспансер. За 2,5 роки ліміт фактично. Ну, ми стараємося, збираємо, бо знаємо, що трансплантація – це не дешеве. Процедура і взагалі в основному ліки. Ліки закордонні, вони дуже дороговартісні. Зараз лікарі вже втретє вступили в боротьбу за життя Артема. Він же незмінно мріє одужати та повернути собі вкрадене дитинство, каже мама. Ми хочемо стандартно жити, без оцих страхів, без лікарні. Просто жити як раніше, як звичайна дитина. Хочеться знов спілкуватися із дітьми, з вірсниками своїми, виходить нормально на вулицю. Нині медики роблять все, аби знову вести Артема в ремісію, по тому таки провести рятівну трансплантацію. Та без підтримки небайдужих сильному непорока хлопчику не впоратись. Вікторія Хамазана, Сенченко, Віка новини.